Озброювати українську армію продовжують західні партнери. Одразу декілька країн пообіцяли збільшити обсяги збройної допомоги. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, Німеччина проанонсувала передачу танків та снарядів. І саме забезпечення ЗСУ боєприпасами може стати викликом для Європи. Бо задача – передати Україні мільйон снарядів. А до цих обсягів, принаймні, поки що не дотягують. Хоча найбільший британський завод нарощує виробництво арсеналу. Компанія отримала найбільше урядове замовлення за час своєї роботи. На яку зброю є попит та скільки боєприпасів доставлять в Україну, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Попит на боєприпаси продовжує зростати. Підтвердження цьому – виробництво на одному із найбільших оборонних підприємств світу – британському BAE Systems. Ця компанія розробляє літаки-винищувачі, бронетранспортери, підводні човни та повітряні безпілотники, а також виготовляє боєприпаси різних калібрів. Через війну в Україні тут продовжують нарощувати виробництво. Від літа отримали додаткові замовлення на 430 мільярдів фунтів. Це найбільші урядові контракти за всю історію підприємства. Зараз завод вже працює на повну потужність, а у 2024-му наймуть ще більше працівників. Найбільше виріс запит на боєприпаси калібру 155 міліметрів. До кінця наступного року їх виготовлятимуть у 8 разів більше. Нам доведеться перейти від 3 змін у цьому році до 4 змін у 2024-му. Отже, це 4 зміни, які працюють 24 години на день, 7 днів на тиждень. Ви знаєте, у нас таке вже було одного разу, але лише на короткий період часу. Цього разу, я думаю, це буде надовго. Ми бачимо, що світ стає все більш нестабільним. Отже, мені здається, що запит на наші боєприпаси буде лише збільшуватися і на довготривалу перспективу. Взагалі, після початку війни в Україні ми побачили глобальне підвищення потреб щодо артилерійських снарядів. У новинах кажуть, що Україна запускає близько 20 тисяч снарядів на день. Це дуже багато. І це велика тривала проблема, на яку ми та інші наші партнери в НАТО повинні відреагувати. Загалом Велика Британія вже передала Україні понад 300 тисяч артилерійських снарядів. До кінця року обіцяє ще десятки тисяч. Більше боєприпасів Україна забезпечити просто фізично не в змозі. Цей британський завод виконує також замовлення із Європи. А ЄС пообіцяв надати Києву 1 мільйон снарядів до березня. Щоправда, німецький міністр оборони вже попередив, навряд чи встигнуть. Навіть попри те, що виробництво нарощують на всіх оборонних підприємствах. Проблема в тому, що частково нововиготовлені боєприпаси поповнюють збіднілі склади країн, які раніше віддали свої запаси Україні. А також, що 40% продукції ЄС йде на експорт в треті країни. Втім, високий представник ЄС із закордонних справ наполягає, що європейська індустрія здатна забезпечити мільйон снарядів на рік, якщо уряди вчасно укладуть контракти та перенаправлять замовлення з інших непріоритетних напрямків. Ціль щодо 1 мільйона артилерійських снарядів залишається нашою політичною метою, яку ми поставили собі разом із країнами-членами ЄС. Вона амбітна, але вона залишається нашою ціллю. І ми продовжимо спроби досягти її, щодня роблячи все можливе, щоб відправити швидше і більше боєприпасів. Я стільки вже разів повторював – більше і швидше. Час вимірюється не лише знищенням інфраструктури та будинків, він також вимірюється втратами життя людей. Станом на нині Євросоюз доправив 300 тисяч снарядів з обіцяного мільйона. Усі вони пішли зі складів чи були перенаправлені з інших замовлень. Але в Брюсселі бідкаються, що країни-члени ЄС поки що замовили виготовлення лише 120 тисяч снарядів. Тому закликають уряди пришвидшуватися і укладати нові контракти із виробниками. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».